Дорожньо-транспортна пригода сталася 2 січня близько 15:50 на автодорозі Київ-Чоп поблизу міста Броди Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посиланням на поліцію Львівської області. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки МАН, 42-річний житель Вінницької області, здійснив наїзд на велосипедиста, 53-річного мешканця одного з сіл Золочівського району. Внаслідок ДТП кермувальник двоколісного отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом, слідчі відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання передбачене санкцією статті – до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил.